Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині за минулу добу рекордна кількість нових випадків коронавірусної хвороби – 847, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Коронавірус діагностували в понад 400 жителів Дніпра та більш ніж у сотні жителів Кривого Рогу. Загалом на Дніпропетровщині понад 22 тисячі підтверджених випадків COVID-19. Одужали більше ніж 9 тисяч мешканців регіону. Після вихідних в Україні традиційний спад хвороби. За добу зафіксували трохи менше 10 тисяч нових випадків інфікування коронавірусом. Про це повідомили в МОЗ. Очільник відомства також захворів на ковід і розповів про перші результати свого шляху пацієнта. Нам дуже необхідно якомога швидше знайти рішення, як підписувати онлайн декларації сімейним лікарям. Я дав відповідне завдання своїм заступникам, щоб вони пропрацювали повністю це питання, і я впевнений, що ми знайдемо рішення. Або це буде онлайн-декларація, або якщо немає сімейного лікаря і не буде знайдено, відповідно, як підписувати онлайн-декларацію, то будь-який пацієнт, будь-який громадянин України повинен бути забезпечений медичною допомогою, повинен бути забезпечений медичним працівником. За порушення карантинних вимог в Україні за два дні карантину вихідного дня поліціянти оформили майже 2 тисячі адмінпротоколів і відкрили 9 кримінальних проваджень, повідомляє прес-служба Нацполіції України. У Дніпропетровській області майже 400 порушень. У антирейтингу також Львівська, Черкаська області та Київ. В Україні дотримання порядку і протиепідемічних заходів перевіряли майже 20 тисяч правоохоронців. За порушення карантину вихідного дня закрили 1500 закладів торгівлі, десятки нічних клубів та спортзалів. Перепади температури повітря, холодний вітер, сирість, переохолодження, ослаблений імунітет. Восени різко зростає ймовірність підхопити гостру респіраторну інфекцію або грип. Однак нинішній епідемічний сезон, кажуть лікарі, буде одним із найважчих, бо пандемія COVID-19 не відступає. Як відрізнити ГРВІ від коронавірусу і не наразитися на недугу? Далі в сюжеті. Дніпрянка Тетяна знає про коронавірус не з чуток. Каже, ковідом перехворіла вся родина. Перші симптоми у всіх були різні. У Тетяни слабкість та біль у м'язах, у чоловіка висока температура, а в доньки лише легкий нежить. Я навіть не зрозуміла, що я захворіла. Там десь на 4-й чи 5-й день після того захворів чоловік. У мене була така сильна ломота в тілі і дуже велика втома. Оце перші симптоми, які з'явились в мене. Лікарі зазначають, хвороба у всіх протікає по-різному. Діти можуть переносити ковід безсимптомно, а в літніх людей можуть бути ускладнення через супутні захворювання. Діти можуть перенести абсолютно безсимптомно. Може бути незначительний підйом температури 37,2-37,5 і все уходить. Молоде населення може переносити захворювання по-різному. І тяжке, і легке течення все ще залежить від супутньої патології у даного пацієнта. Консультацію сімейного лікаря можна отримати і телефоном. Це вже активно практикують європейські колеги, аби не наражати на небезпеку себе та оточуючих. Адже на ранній стадії не завжди можна визначити, хворіє пацієнт на ковід чи ГРВІ. Для сімейного врача дуже важливо розуміти, який це день болезні, як болезнь протікає, як мінялась температура, підіймалась ли вона, частоту дихальних рухів. Це все важливо з першого дня. А от самостійно нагуглювати собі діагноз лікарі не радять. Це може тільки зашкодити. А обстеження легень вірніше проводити на більш пізніх строках. То як же відрізнити ковід від звичайної застуди? Заболівання одне з другим похоже. Але при грипі ніколи немає відсутності обоняння. Да, є головна боль, є боль в глазних яблуках, є ломота, боль в мишцях. Нету ні кашля сухого, нічого. При ковіді чаще всього це жалоби на відсутствие обоняння, сильну слабость, обильне потоотделение. Тож, якщо у вас слабкість, біль у м'язах та температура, не піддавайтесь паніці і не починайте самолікування, а телефонуйте сімейному лікарю. У цей момент ви дбаєте не тільки про власну безпеку, а й оточуючих.
Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Із 16 листопада закладам профосвіти рекомендовано організувати навчання у змішаній формі, повідомляють у Міносвіти. Відвідувати заняття можна групами не більше, ніж 20 учнів. Такі рекомендації з урахуванням рішення уряду. Адміністрації варто організувати процес у такий спосіб, щоб учні та педагоги менше контактували між собою. Зокрема, змінити тривалість перерв, час початку та завершення занять. У закладах мають організовувати регулярне прибирання, дезінфекцію предметів загального вжитку. Крім того, у цей період доступ сторонніх осіб, які не беруть участь в освітньому процесі, забороняється. Троє малюків згоріли у власному будинку. У Криничанському районі, у селі Бикове, зайнявся дім. ДСНСники приїхали на виклик за 20 хвилин. На місці з'ясували, палає дах одноповерхової будівлі. Приборкуючи полум'я в одній з кімнат, рятувальники знайшли бездихані тіла трьох дітей – 5- і 1-річного хлопчиків та 3-річної дівчинки. Дорослих вдома не було, поліція порушила кримінальне провадження. Санкція статті від 3 до 8 років тюрми. За інформацією поліцейських, під час пожежі в будинку не було дорослих, батько дітей знаходився на заробітках, а мати поїхала до крамниці. Пожежу побачили сусіди, на жаль, будинок розположений окремо, і сусіди найближче через город знаходяться, тому вони побачили, коли вже дах майже повністю було охоплено вогнем. Наразі розглядається основна причина – це, ймовірно, дитячі пустощі з вогнем, проте остаточну причину будуть казати правоохоронні органи. Тривають розслідування слідчо-оперативної групи. Де блокували водія спонівеченого легковика? До служби порятунку 101 надійшло повідомлення, що на вулиці Кутузова, селища Петриківка, сталася дорожня транспортна пригода. Водій легковика не впорався з керуванням і зіткнувся з вантажівкою. Рятувальники за допомогою бензоріза визволили постраждалого водія та передали медикам. Його ушпиталили до Кам'янської міської лікарні швидкої допомоги у тяжкому стані. Приборкали вогнеборці пожежу на території агрегатного заводу, що на вулиці Щепкіна Чечільського району Дніпра. За викликом виїхали 26 рятувальників та 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Займання виникло всередині одноповерхового виробничого приміщення. Вогонь охопив перекриття і пошкодив дах та промислові матеріали. Полум'я приборкали за 2 години, загиблих та постраждалих немає. Було направлено 5 автоцистерн, задіяно 26 чоловік особового складу, загибших, постраждалих немає. О 17:51 пожежу локалізовано, о 20:07 пожежа повністю ліквідована. Майстер-шеф по-дніпровськи цими вихідними свою майстерність доводили кращі кондитери області. Понад 20 кулінарів демонстрували власні страви та виборювали місце у фіналі. Подробиці солодкого конкурсу нашої Дар'ї Пшеничної. Бухгалтер за спеціальністю та кондитер за покликанням. Пані Тетяна вже впродовж кількох років живе солодкою справою. Аби перевірити свої вміння, вирішила взяти участь у міському конкурсі «Шеф-кондитер Дніпро». Презентувала авторську страву – пісочний тарт із шоколадним мусом. Шоколадне пісочне тесто, банани фламбе з мусом на основі чорного шоколада, чуть-чуть розбавили це все солений карамелькою з орішками. До конкурсу долучилися 25 учасників, але тільки половина з них отримає місце у фіналі. Найпершу думку журі дізнається Тетяна. Хотілося б трохи тоньшу тарталеточку, щоб вона не так розрізалася, да, сильно була. Єдине, мені показало, що трохи орехи були як трохи такі, знаєте, як прогорклі. Умова першого етапу кондитерського конкурсу – принести готовий десерт і під пильним оком суддів оформити його подачу. Тетяна каже, попри все найскладніше – визначитися зі стравою та приборкати хвилювання. Руки дрожать до сих пор. Ну, теж, ви знаєте, таке волнення, чого очікування, чого-то такого хорошого, доброго. От, да, от, дійсно, дрожали руки. А так було приємно слухати відгуки професіоналів. Учись потрібно, звісно, всі свої недоробки. Ну, будемо старатися. У складі журі і викладачі майстер-класів, і керівники кондитерських підприємств.
У десертах оцінювали смак, оформлення та складність виконання. Спочатку презентація блюда, щоб це не була просто пироженка з шоколадною, да, це має бути термінологія професіональна. А далі ми оцінюємо саму подачу на тарілки, тому що десерт має бути не тільки вкусна, а ще й красива завжди. І третє, що ми оцінюємо, це вкусові качества цього продукту. У конкурсі кілька етапів. У кожному – кулінарні завдання від суддів. Буде полуфінал, де вони будуть готувати десерт. Десерты приготовлены непосредственно судьями. Вот какие, это уже секрет. В финале они тоже будут делать десерт определенный. Вот, и выбираются три победителя. Будут очень хорошие призы. Финал конкурсу запланований на 29 листопада. Журі має обрати трійку лідерів. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровські бадмінтоністи – тріумфатори чемпіонату України. На майданчику нового спорткомплексу «Олімпійські резерви» пройшли перші змагання. На них наші спортсмени здобули 5 золотих і 2 срібні медалі. На найвищу сходинку п'єдесталу в особистій категорії піднялися Марія Улітіна і Олександр Боснюк. А у парному розряді чемпіонами стали Наталія Войцех, Олександр Шундяк та знову ж таки Марія Улітіна. За результатами турніру уберуть тих, хто увійде до національної збірної з бадмінтону. 9 грудня вона вирушить на командний чемпіонат Європи у Португалію. Унікальне поховання на острові Хортиця в Запоріжжі знайшли скіфського воїна. За оцінкою археологів, його вік майже 2,5 тисячі років. Поховання в земляній катакомбі глибиною до 3 метрів. Вхід був закладений великою кількістю важких гранітних валунів. Воїн зросту майже 1,80 м. У похованні також заліжний ніж з кістяним руків'ям та жертовна їжа. Раніше цікаві скіфські поховання знаходили на Хортиці 20 років тому. Це свідчить про те, що острів був важливим скіфським осередком. Там розташовувалося городище і місце торгівлі із грецькими купцями, підкреслюють археологи. І такою була остання інформація випуску. Бажаю вам вдалого дня, а більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Не перемикайте канал, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!